Наразі під опікою облавтодору 2000 кілометрів доріг, адже за проведеною децентралізацією на баланс облдержадміністрації передали 5000 кілометрів автошляхів обласного та районного значення, тож ремонти розставили за нагальністю. Першочергово дорожники запланували підлатати шлях М12, протяжність якого по Хмельницькій області становить 148 кілометрів. На найближчі терміни запланована і реконструкція західного під'їзду до нашого міста, а ще капітальне відновлення ділянки, що проходить через Війтівці. На даний момент сьогодні практично вся проєктна документація в роботі. По деяких об'єктах у нас вже виявлені переможці, деякі об'єкти знаходяться на державній експертизі. По іншим об'єктам проводиться робота. На автодорозі від Голоскова до кордону з Вінниччиною теж проводитимуться реконструкції. Так, тепер 3 смуги будуть чергуватися з 4. Кажуть, до праці приступлять вже з квітня, адже вся необхідна техніка від компанії-підрядника з Китаю вже на місці. Йдуть 3 полоси між населеними пунктами, між Голосків, Летичів і Летичів-Вербка, з влаштування додаткової 3-ї смуги. По-народному Тещин-Язик, тобто трасу Н-03 Житомир-Чернівці, цьогоріч також пообіцяли реконструювати. З'являться додаткові смуги на ділянці в селі Гуменці. Закінчать й будівництво мосту, що проходить через річку Мукша. На весь ремонт виділили 302,5 мільярда гривень. Також продовження мостового переходу через річку Мукша. Також це переходящий об'єкт. В цьому році ми плануємо його завершити. Цих 2 об'єкти, які я назвав, їх, можна сказати, вони будуть виконуватися в комплексі. Не залишили без уваги і дорогу від Старокостянтинова до Шепетівки. Тут також проведуть роботи з покращенням. Тепер головне, аби ремонт закінчили вчасно, щоб водії могли максимально комфортно та безперебійно рухатися по автошляхам. Юлія Васильєва, Володимир Якимцов. Новини 33 канал.